Добрий ранок, в ефірі новини, в студії Оксана Страммала. Сьогодні, 29 серпня, 16 години на площі Свободи у Херсоні буде відкрита фотоекспозиція «Іловайськ-2014». У 18-й так само на площі Свободи відбудеться меморіальний захід та панахида за загиблими до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, а також з нагоди 5-ї річниці Іловайської трагедії. Репортажі про ці заходи дивіться у вечірніх випусках новин. У рамках проєкту «Книгомандр» відбулася зустріч херсонців з письменниками-братами Капрановими. Про що говорили з публікою – далі у сюжеті. На зустріч з читачами до Херсона цього року приїхали вдруге, розказали брати Капранови. Зараз книжками ніхто не займається, всі сплять. До 1 вересня. До початку вересня. А Херсон чому займається книжками цілодобово? Ну, книгомандри, да? Тобто беруть от ми, наші всі колеги-письменники. Так? Всі колеги, всі. Той був в Херсоні, той збирається в Херсон, той планує, той не планує. Херсон на якийсь місяць, на півтора перетворився ну, реально в якусь книжкову столицю. Зустріч складається з двох частин. Один день в Херсоні, другий в районному центрі. Цього разу письменники їдуть до Чаплинки, де вже побували 2014-го, сказала координаторка проєкту «Книгомандри» Наталя Дмитренко. І ми вибрали ті райони, які знаходяться на прикордонній зоні і далі від центру. І також взяли райони, де поблизу розташовані військові частини, тому що в нас в проєкті було прописано те, що він розрахований більше на молодь і на військовослужбовців. Під час зустрічі брати Капранови зачитали уривки зі своєї книги «Справа Сивого». Очі його не могли відвертатися від того, що знаходилося на столі для слідчого. Бо там стояли два гіпсові бюсти – товариша Сталіна та товариша Петровського. І головний жах полягав у тому, що обидва вони були охоплені за шию мотузяними зашмарками. Клим відчув, що кінцівка його похолови. Він наблизився до столу і, заклавши руки за спину, щоб бува не доторкнутися до цього блюзнірства, різко запитав – і хто це зробив? Зустріч з українськими письменниками, братами Капрановими – шоста в рамках літературного туру «Книгомандри Херсонщиною». На зустріч прийшло близько 50 херсонців. Так, як вони презентують свою книжку, викликає бажання читати, викликає враження, що це та сама книжка, яку треба взяти, купити, позичити в когось, знайти в бібліотеці. Тобто це найкраща презентація, коли приїжджає автор. Наталя Бахтіярова включила творчість Капранових у свій спецкурс з української літератури. Одна із найцікавіших книг – це «Забуть ріка», тому що вона торкається і проблеми роду, і національної пам'яті, і нашого сьогодення, і відповідальності сучасників за майбутнє, і пам'ять роду. Це така книга, яка є і філософською, і історіософічною. Свої книжки Дмитро і Віталій Капранови пишуть так. Ми живемо разом, ми працюємо в одному кабінеті, ми їдемо на роботу в одній машині. І ми весь час балакаємо. Так. І от коли ця балаканина доводиться до задуму, власне, отут починається вже балаканина адресно. Тобто ми говоримо героїв, ситуації, сюжет. Тобто, грубо кажучи, робимо проєкт книжки. Ми редагуємо перехресним другом. От якщо Віталій написав, я редагую, потім він редагує, потім я. І так, поки не буде спільний текст, який вже всіх задовольняє. За кілька тижнів має вийти друком книжка про Ніла Хасевича, головного художника Української повстанської армії, розказали брати Капранови. Уявіть собі, людина без ноги на дерев'янці, художник, ВОУН, яка тоді ще у пана було ОУН, її запрошують інваліда в Америку малювати, не працювати у Форда на конвейер, і він відмовляється. І він залишається в Речі Посполитій з дуже сумнівними перспективами. Ми звернулися в культурний фонд, і вони нам профінансували 1000 примірників цієї книжки, отримують люди з інвалідністю, для того, щоб у них був зразок. Оксана Хлібус, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаємо, проєкт «Книгомандри» – це проєкт Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавриньова. Проєкт спрямований на популяризацію української літератури. Для цього організовує зустрічі з письменниками та онлайн-трансляції цих заходів. «Книгомандри» став переможцем конкурсу програми «Створимо інноваційний культурний продукт Українського культурного фонду».
Бібліотека імені Бориса Лавріньова отримала грант на суму близько 300 тисяч гривень на реалізацію проєкту впродовж травня-жовтня 2019 року. Пісня надихає, розраджує, вчить і веселить. Такою думкою учасниці аматорського колективу «Польовички» з села Польового Каланчацького району. Із самодіяльними артистками спілкувались наші кореспонденти. Що їм сказати? В ансамблі «Польовички» шість учасниць різного віку та професій. Жінок об'єднує любов до пісні. Ми виконуємо кожного свята тут концерти, приїздять до нас теж колективи, запрошуємо вони до нас приїздять. У нас почали дітки виступати, зараз вже підросли наше покоління, вірші нас, Катерина Шикорська розповідає дуже гарні вірші, гумарески, ми виконуємо сценки. Влітку, коли жителі села поруються на городі, працюють в полі, жінки збираються на репетиції зустрічі. Як перед концертом, то у нас кожного дня репетиції, бросаємо все своє і йдемо співати із душею. І поки співаємо, поки й радіємо. Буває, як натрудимося, то дуже важко нам, пересилюємо, а як так збираємося, то дуже весело в нас. Так що, так, хто зможе, той приходить до нас колектив. Такий у нас колектив емоціональний. Одна з учасниць колективу Ольга Андрієва говорить, що пісня заспокоює і підвищує настрій. Мені так буває, ну просто як вдома проблем куча там всяких, тут просто віддихаєш. У нас вже колектив давно, вони старші за мене, але я почуваю себе з ними рівноцінною. І вмісті зі мною зараз, на даний момент, теж часто участвують і мій син, і моя дочка, і наші маленькі вже підростаючі покоління до нас приходять. Ну, всі з бажанням. У нас просто йде як для свого села, для своїх людей. Найстарша учасниця Катерина Шекор. Жінка пересувається на милицях і не пропускає жодної репетиції виступу. І нас не розділять ніхто і ніколи. Нам мова шляхи простеля, бо рідна мова народу ознака. Надія на щастя живе. Її бажання співати. Вона нам пече пироги, караває на всі свята. Вона... Приходили осьочки буквально декілька днів назад, ми ось вибілили будиночок культури разом з нашим артистом. Українці люблять сало, ще й солоним огірком, а як свято якесь мають, то гуляють всім селом. Для односельців учасники «Польовичок» готують концертну програму до кожного свята. Оксана Страмнова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо «Херсон». А також заходьте на наш сайт КС «Суспільне медіа». Побачимось о 13:30.